друзі. Нагадую всім, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. А ми продовжуємо проходити Dying Light The Fallen. Доповнення до першої частини Dying Light. Так, мені треба зрозуміти, де я зараз знаходжуся, і щоб мій слабкий комп'ютер розглючив. Давай без глюків, друже. Нам треба допроходити цю частину. Здоров, мужик, нема сигаретки в тебе, ні? А ти не хочеш говорити зі мною, я поняв тебе. Поміняйтеся. Так, що тут у нас є цікавого? Так, болти треба купити, тому що це для ремонту нашої машинки. Починимо все, щоб у нас машинка була ціла. Так, що у нас по заданнях є? От і печера. Знайдіть печеру на пляжі, біля якої бачили злодія. Давай оцю. Тут у мене якийсь знак знаковий. Треба перевірити, може це якесь завдання, щоб я по 150 разів. Ні, це мені не цікаво, а воно мені показує. Це що таке? Races. Ні, не хочу я тим займатися. Воно, напевно, вже мені взяло це завдання, але я все одно хочу тим займатися. У мене є інші. Та що ж таке? Що воно мені? Bilal, what's the deal with this racing stuff? I've seen some weird posters. Bilal, що це за плакат? Воно розказує. I miss a good engine's roar more than running water these days. I was a champion once, you know? 5 times back to back. But hey, you just gave me a brilliant idea. Listen, I'm going fucking insane in this place. Everyone's depressed all the damn time. Let's have fun for once, huh? What do you mean? Let's set some engines on fire, man. I have it all figured out. You'll be the next champion. Well, guess a little distraction would be welcome. Right. So, remember to fuel and repair your ride, and then just drive to the beach outside town. And give me a sign when you're near the pizza place, okay? Ой, Білал, ти знаєш, ні, я не буду тим займатися. Мені треба ту набагато важливіші справи. Набагато важливіші квести. Я хочу побігати по них. Такс. Давай подивимося, що воно мені по карті показує. Ой-ой-ошечки, йой-ой, а то є що їхати. Якісь бізони трошки відкрити собі, наприклад, оцю. Оцю я би спочатку хотів зону відкрити. А, я вже вам став потрібним, прикольно. Бен знайшов, це добре.
факту я майже приїхав. Ви ж робите? То діч. Скаче на машину. Тут заліки з самбарів дикі. Просто дикі самбарі. Добрий вечір, я вас до вас в гості. Можна? Куда ж ти зразу займатися? Що тут тебе на грудь? Хай руки. Ти руки мила? Ти ще дуби-дуби, так від них просто не відчепишся. Так, все, давай, давай. Полічуся, а то щось чує мені зле. Пішла нафіг. Диви, диви, просто. Та скільки треба ж вас, щоб завалити? Руку відрубав, вона все одно живе. Закопує, просто тебе закопує, падає. Просто, які тут зомбі жорсткі. Блін, ну невже мені треба лізти хрен зна куди наверх, щоб тут ту зону відкрити? Ну блін, ну за що? Так, сполутаємося. Отлічний грубик, не треба мені цього. О, синтетика, це якийсь рідкісний цей. Рідкісний матеріал. Так, тут я рубільник включив, але те, що мені треба лізти наверх, я так не люблю ці, блін. Карабкатись по тих антенах. Так, забираємо, ясно, тут. Тут у нас... Злом. Оп. Є. Такс. Влазь. Бачу. Без того всього не обійдеться. Цікаво, чи я міг би тут цю крюк-кошку використовувати. Щось показує. Не зовсім розумію. Напевно, що ні. Так, щось. Що я тут полізли? Полізли наверх. Ну ясно, то туди вище. То туди вище, блін. Кажу, то ще з Far Cry я не люблю, ці вишки всякі. В них лазити постійно. Такс. Оп. Тепер акуратненько полізли. Ще з Far Cry, я кажу, не люблю ті вишки. Це... Тут десь трошки уступишся і все, і полетів. Полетів донизу. Блять, от за що я й казав? А можна мені туди, ні? Ще вище. Та то піпець.
ще вище. Та ви прикалуєтесь з мене. Просто. А, ні, то я вже щось трохи... Це я вже щось трохи поперемудрував. А де рубільник? То вже я втекну. Такс. Такс, ну, зону я собі зробив. Це вже добре. Тепер, що би я хотів, біля мене тут є печера, ось гніздо пригунів. Я би хотів його... Так, це що? Не цей. Не вивчене місце. Я би хотів те гніздо пригунів вечірком. А можна якось... Можна. Вечірком його кокнути. А де воно є? Кудись туди. Так, давай я спущуся. Треба, як то кажуть, розвідати обстановочку. Трохи, блін, посадка. Твердувати. Такс. А тут аж два гнізда є. Нічого собі. Такс, ну мені спочатку сюди треба. Добрий вечір, я вас не дорікаю, їжте собі. Виліз і вкріпив мене. О, ходить там. Давай, ходи сюди. Да, я відчуваю, що це буде, блін, потужна місія. Якийсь клич є. Давай поки ще вечора нема, сходимо туди. Треба комусь допомогти, а то вже, бачу, сутеніє. Якраз можна буде піти розвалити там це гніздо. Попробувати. Захекався Кайл Крейн. Супермачете. Hey, hey, over here. There's so many. Міг не давати гроші, то таке, друже. Тут, як кажуть, життя важке, я і так поможу.
Так, йому я допоміг. І треба собі поставити... Це де є? Стоп. Хочу хоч одне гніздо розвалити. Попробувати, по крайній мірі. Так, моліки у мене є, аптечки у мене є. Я поки що собі тут засяду і попробую покрафтити трошки собі і аптечок. Такс. Зрив пакети обов'язково. І молотови є. Так, там ще якісь ракети. Щоб мати на то все місце, ну, але наразі. Ракетами Саїда я не користуюся. Що? Поки що посижу тут. Не хочу просто вже бігати. По 150 разів. Чекаюся тут, вже і так скоро вечір. Яка година? 19:46. Ну, ще не дуже скоро, але. Я тут, дурачок. Ой, як голова злетіла. Так, з цього космонавта я не хочу рухати, бо зараз, якщо я його уб'ю... Як вкріпив мене. А, ну і я, по-моєму, йому теж вкріпив. Так що один-один. Так що по годині в нас 20:06. Скоро вже буде. Якісь такі ящики військові, треба їх попробувати лутанути. Оп, пішло. Є. Ага, це в нас тут... Аерозоль, так, і ще тут ящики.
Давай, давай, скоренько. Вже скоро ніч буде. А чим то у мене так інвентар заповнений? Та ще ж доступно багато місця. Не хоче забирати, ні? Ну добре. Дуже важко. Оп, пішло. Ну, вже знаю куди. Підвіски рівень 4. О, як я вдало тут. Так що по годині у нас? Сидимо, чекаємо. Наразі покажу по... Поаб'юзимо очки. Вже скоро буде ніч. По 20, так і прокачаю рівень ловкості. Тридцять чотири аптечки, ну я запасся так вже порядно. Ще чуть-чуть і будемо... Що там по годині? Зовсім небагато лишилось. Так, починається ніч. Зараз ті дурбесли повиходять. Бачу, внизу йдуть. Наразі виключу світло. Вже ж писало, що цей, що треба йти вночі, і тоді можна буде гніздо розвалити. Але ж тут, я дивлюся, їх повно є, як то мені зробити? Статус гнізда. Ну, вон ходить. А ти можеш вилізти, ні? Що то таке? Та то все. Все, а як то мені цей, те гніздо завалити? Я щось не поняв.
Ой, блін, що за дич? Здохни швидше. Пробуємо через маскировку. Не треба якось те гніздо копнути. А як він мене палить, я не розумію. Я ж, блін, в маскіровці їхній. Дєте, ти що? Та це жесть. Це просто жесть. Мене вже підгорає від тої херні. Ой, ти диви, яка шляпа, блін. Диви. Бля, оцього хера я взагалі не знаю, як завалити. А ну чекай, у мене ж була якась тема тут проти нього. А ну-ну-ну-ну. Противотрескова зброя. А ну, що це таке? Давай замість цієї от херні подивимося. І що я маю тут? Його взагалі неможливо завалити. Ну все, дивіться, все стадо збіглося. Та це жестяк, просто жестяк. Ти диви, як вони мене гасять. Кошка заряжається, вообще шикардос. Оце да. Диви. Та вони просто палять як дурні. А відболить викид. Закопаю просто в груди тебе закопаю. Та як звідси хлопнуся, мені кирдик. А як він палить? Короче... У мене ж був скіл вбивати зомбі безшумно. Де той скіл дівся, я поняття не маю.
Такс. Одного цього я завалив. А ні, тут проти того чувака взагалі не варіант. Я просто не знаю, що тут зробити. То якась дуже хардкорна оця штука. Дуже хардкорна штука. А ну, воно взагалі якось... Так. Якось можна було машину покликати, я не пам'ятаю як. Ну, не знаю, щось тут з тим гніздом дуже тяжко мені справи. Може треба попробувати з інших гнізд. Так перейтися без машини. Ну, що це за місце? Місце, щоб полутатися. Бачу, по заданню в мене сьогодні буде дуже тяжко. Це легко, я ще пішов. Катану. Катану заберу, може якраз якась класна річ. Електроніка. А, тут ще якісь машини, до речі, стоять. Ну, попробуємо. Хорош. Далі подивитись, може тут є. О, та
я вдало зайшов, болти для ремонту. Так, ну, в принципі, все, що мені тут більше шукати, нема що. Так, я думаю, що в цьому ящику ще щось є, але я не хочу. Не хочу я шукати. Так, з мене тут навики якісь з'явилися. А, стоп, це... Навики... Ну, якось перескакує дивно. Тік-так. Дозволяє бігати по стінам і іншим плоским поверхням, навіть після стрибка. Так, ну, здоров'я в мене, як то кажуть, в пріоритеті, тому тут... Тут краще здоров'я. Так, шо, де я є? Тут якесь гніздо просто адове. Як же ж можна викликати машину, я щось не пам'ятаю. Та-та-та-та-та. В наступному житті. В наступному житті. Ну, на те гніздо би тоді попробувати сходити. От маю бажання якесь гніздо розвалити, просто капець. Хватає, я вже його забив, чуваки. Що ви тут напрягаєте? Та я з тобою погоджуюсь, друже. Це жесть. Ви краще тут, а, блін, не цей самий. Не ходіть. А, вже біжить, почую. Треба було воно тобі. От треба було воно тобі. Наше, питається. Так, де мій цей? І ще й кошкою не можна добратися до цього. Ну, взагалі. Та ти запарило, блін. Що за дебільні приколи оці, я просто не це. Так, давай поспимо до вечора. Так, схочу я... Вон туди. Такс. Реагує, дивіться, собака. Ну, трошки забився, нічого страшного. Якось треба оминути то все. Блін, оці от падли.
це просто. Хоч би встигнути за ту ніч, то все зробити. Хоч би встигнути, такс. Скоренько, давай. Блін, ото так помазався, що нічого не видно. Дві штуки я знищу. Ото ще не все. Це я з другої сторони вийшов. Це я вийшов з другої сторони. Ще десь треба, має бути, напевно, третя штука, яку треба знищити. Це просто Unreal. Але я, по-моєму, встиг завалити той цей їхній. Thank you.
часу втикати. Три штуки я вже зробив. А що, ще десь є? Не може бути такого. Я не попадаю на птичку. Бляха, як же ж тут замутили, закрутили, то просто жесть. Блін, було би так добре, щоб на, як то кажуть, тут немає того четвертого. Значить, то десь він. Нормально. Може він десь там в кінці. Тільки не кажи, що я на вихід виходжу. Та ти йолки-палки, такс. Він десь там в кінці захований, напевно, так, що пройти неможливо.
Алекс. Один мене запалив і щось йому не дуже сподобалося. То, напевно, там останній є. Так, а ну якщо я візьму і поставлю... Чиста зброя. Я думав, вона якась потужніша. Серйозно? Ой, ти гніздо мені поп'є нервів, блін. Та ж нажимаю, блін, зачепитися. Ні, та то взагалі нереально. Щось та двостволка проти них взагалі нічого. Так, ну зато я знаю, де вони є. Mm-hmm.
по-моєму, все, нарешті я з тим гніздом розібрався. Треба шукати вихід з цього проклятого місця. Треба вихід. Ага. Десь сюди. Нарешті я одне з одним гніздом справився, бо це просто, ну, дуже важка місія. Так, що воно тепер показує нам на карті? А, на карті все, гнізда нема, супер. Так, тепер мені що треба зробити? Піти взяти машину. Ти взяти машину. Так, треба мені оце мачете забрати. Що в мене тепер є тут? Доброго зі зброї 325. Оце от я хочу собі взяти катану. Чертежі. Що я можу тут зробити? Щось доброго. Так, спекар. Електрошок, дворучний молот. А щось є для катани? Чи нема? Давай оце. Ну, бо я просто більше не знаю, це, що можна зробити. Тут тільки пішки треба йти. Так, але я би хотів ще оце гніздо зробити, щоб вже мене тут, як то кажуть, в тому районі не дуже щось тримало, але тут багато ще є цих. Пробувати ще один раз це гніздо. Так тут же ж я відкривав. Це ж було вже. Це ж було вже. О, торговець, здоров. А я думаю, як швидко ви всі тут поселяєтесь, поки нема. Так, що я можу купити в тебе доброго? Так, ну, це, болти, всі купити болти. Аптечку. Ні, це ні. Так, це купити. Обов'язково для гвинтівки. Так, ну і всі. Всі оці приколи. Так. О, тут же собі матрасик кинув, чувак. Ну, добре.
туди мені треба йти. Свалим, щоб мене не спалили. По-моєму, не спалили мене. Все добре. Кріплять мене блини, дай Боже. Да то просто, що то за зомбі такі? Диви, йому похер. Точніше, друге вже. Так, давай цей, замаскуємося. Замаскуємося, щоб мене не спалили. Ну, той хер може спалити. Який зон? Мажемося, мажемося! Быстренько! Ще десь я щось пропустив. Змаскуємося.
Ще десь я щось пропустив. Тихенько про стелсу. Ой-ой-ой, зараз буде трахті-бідох. Так, це мені вже подобається. Два гнізда мінус. Це мені вже дуже подобається, так. Тепер біжимо до своєї цієї машини. Ясно, що нічого не ясно. Йолки-палки. Та де ж тут той вихід на ту гору? Бля, куди я зайшов? Так, давайте без цих приколів. Десь я не туди зайшов. По-моєму, тут дорога йде. Та. We know you did everything you could about that running water, but our people got even sicker once it came back on. You need to get back here. Добре, заспокойся, зараз я тільки машину. Тільки машину треба забрати, друже. Це все добре, але... То якось би можна було її ту машину, блін, покликати. Не можна якось по текстурам, не можна. Ну та чого не можна? Чого тут так складно? Лічимося. Персоналізації. Дорога буде не близька.
Якось понабирав я зовсім не того, що мені треба. Але щось вони охороняли. Напевно, щось цінне. Все одно зараз... Оп, пішло, ні? Ні. На тоненького треба. Та вже ж оприділився я, куди воно пішло. Ти диви. Десь на другу годину. Такс. Що воно в мене зламалося? Ну, а сьогодні серія буде епічна. То я, блін, через ту всю фігню стільки часу потратив. Так, тут воно хоче, щоб я починив все. Давай, починимо. Вони мені показують, що там із колесами щось, і це. Та, блін. Аккуратніше треба їздити. Скоро. Hello, stranger. Здорово. Що в тебе є доброго? Ага, болти хочу купити, щоб машину ремонтувати. Ні, це мені не потрібно. В принципі, все є. Такс. Треба поговорити ж. Jazeer, what's wrong? What's going on? We don't have a clue. Everything seemed all right, and suddenly people started feeling sick. I hope you'd know something about it. I don't, but I'll see if I can figure out what's going on. Так, треба вернутися на насосну станцію. Хочуть ці це зробити. You're one of the faceless. Will you let me speak to the mother? You think she would speak with a stranger? No. But you are on the right path if you wish to join our ranks. Be patient. What's your name? Kyle Crane. You have a long road ahead of you, Kyle Crane. Do not stray from it. And may this help you in your struggle. That's all we have to say to you for now. You can leave now, newcomer. Дякую за арбалет, але я думаю, що він мені тут не дуже. Oh, it's here. Oh, the kid keeps drawing. Something, you know what happened. Doesn't matter. Just toss it. Wait, so this whole time the kid's been waiting on a present? Christ. Sad, I know. But the sooner he gets used to being sad, the better. Jazeer, I gotta ask. Why the hell do you want alter livers? Those... Okay, but... For heaven's sake, don't they teach... Pheromones. Yes, that... Or... That's what... Okay, so... Yes. Так, це все добре, тут ще щось є. Скільки завдань, капець. Jazeer. Here and так, maybe try to find Olaf too. He used to work at Erkamp's farm. Maybe he'll have something useful to tell you. Та то капець.
Hey, so you know Jazeer. He wanted to become... Oh, any... He lived in a hut. Маю поговорити з Джазіром, наскільки. Tell me about that. Yeah, no. And that's when he started taking care of. And he's still. And that's what. Thin line between. Так, це все добре. Купу завдань взяв, але мене. У мене є ось це завдання, яке важливіше. Так, тут хтось теж є знак питання, хтось хоче поговорити зі мною. Hey, Paula, I'm thinking about heading to Erkan's farm. You're crazy, let me be the judge of that. Suicide. Let them fucking try. Well, if you feel that way, then why wait? Don't get all high and mighty with me, mister. We I think I... work there I did, true. If you... There's a hole in that high wall. Так, добре. Поговорили. Цей, але я біжу на насосну станцію. Біжу чи не біжу? Біжу, давай. Похилюйся. Look, I just want to help. Then we are allies now. But it's not enough. Hey, I don't understand. Just wait. Ще ті починають теж вимахуватися. Ти їм допомагаєш, їм то не той, то не так. Perhaps we owe you an apology, Kyle. You help us, and yet we still do not entirely trust your intentions. Understand it might be hard to expect someone to praise the mother without seeing the sign. I've got nothing to hide. Okay, my intentions are pure. I'm here to help. Make your way to the lake known as the Eye of the Sun. Bow down before the mother, and you shall receive her blessing. We invite you to meet with us, Kyle. Закрито, там цей. Що то робиться? Тут не зайти. Тут через верх теж. Тут закрито. Тут закрито теж. І тут закрито. Та ти подиви. Хтось дуже сильно забарикадувався. Знайдіть вхід. Незрозуміло для мене. Може наступно? Є. Хтось наробив шкоди, треба розібратися з ним. He
killed himself after all the shit went down. No, you... What the hell? What's going on? He's here! Get him! Та ти думаєш, що з тобою буду бавитися? А як вам мій вогник, а? Диви, бандюгани сюди завалилися. А ну візьму катану. Розрубав просто того дебіла. Так, у мене тут тих великолепних сюрікенів треба повикидати, бо вони мені... піднакаляють. Чувак, ти що робиш? Я аж висадився, блядь. Turn off that flashlight. All right, chief. Я аж висадився. I've seen this uniform before. You're what's left of Rise's gang, huh? We're I don't know exactly. They didn't tell me. I just joined. Quit lying, asshole. What are you fuckers doing out here? I don't know. You understand I'm a hair away from killing you, right? Okay. I'll talk. But all I know is, the boss had a plan. Poison the water supply, loot everybody. We brought some corpses, threw them in the water. Jesus, you sick bastards. Who's your boss? Where is he? I don't know. I told you, I just joined. I didn't want to do it, I swear. Yeah, just following orders. Let's find out what Jazeera has to say about that. See if he's in the mood to hear excuses. Come on, Chief, don't do it. I'm not gonna die. Not like that. Ти що? Все. Все, чуваку, гайка. Догорає. Зброя Бекіра, це якась крута, бачу штука, Текс. Hey, Jazeera, I'm at the pumping station. Send some people here ASAP. And don't let anyone drink this water. What happened? Some bandits threw corpses into the water. Clean out the bodies and the water should clear up again. You got that? Of course. Thank you. We'll take care of it as soon as possible. Такс. Одну задачу я вирішив. Тепер, що в мене тут поблизу є? Треба зачистити область. Ага. Ага, угу. Packing my toys and heading out, and you won't find me after that.
разрушить. А де воно мені показує, слухай? А чому воно мені сюди показує? Я ж мав сюди їхати. Ай, йолки-палки, я не відмітив цей. Не відмітив область. Так, тут є, по-моєму, бігун, можна собі зразу його... Чи це тільки вночі вони? Попробую в нього з цього метательним вальнути. Це є, добратися до цього. Взагалі зовсім не те, що мені треба. Мені треба на мітку їхати, а не на те завдання. Так, називається, поїхав, побив машину. Я рекомендую, что не скажешь. У мене там, по-моєму, є кращий двигун. Ні, не це. Що ж в мене тоді, що воно мені дало? Якось тут ще ближче можна було досягнути. От собака, так мусило б мені попасти. Thank you.
можливо, хтось плює. Ясно, дебіла треба завалити. Не поняв, а як то він попав? Не кумарь мене. Так. Це жесть. Це жесть, але я його... Так, що мені я можу зробити? Якусь бомбу, може, чи що? Це не то, це не то. Вибухові сюрікени. Вода? Я поняв. Гранати. Не залишилось місця в інвентарі. Ну давай тоді я щось. Тепер можна зробити гранати. Щоб того укокошити. Пробуємо з 12 штук. І приколи. Дивись, які тут. Просто вони пруть і пруть. Давай ще попробуємо сюрікени зробити, ну я вже просто не знаю, чим того бугая валити. Чим того бугая валити? Шістнадцять штук. Yeah.
Блядь, свали нахер, Пабло. Я вас, блядь, всіх зараз посічу, як ту капусту. Іди сюди. Іди сюди, тварь. Я тебе зараз зарубаю. Де? Сюди. Падла. Просто падла. Блядь. Це просто виніс мозга це. Як ти достав мене, мразь? Як ти мене достав? Та випригни! Блять, ти рахіта кусок! А його взагалі не б'є. Його тупо не б'є. Ну це я не знаю, ну це геморой страшний, як його завалити. Я навіть не маю нічого, ну вже гранати всі закинув в нього. Ай-яй-яй. Заморожуючі гранати. Бомба Курта. А ну попробуємо, може це добре. Не осталось місце в інвентарі. А що ж в мене такого багато є? Ага, сюрікен давай допустимо. Так, це є. Зараз попробуємо тепер ту бомбу зробити. Та щось не дуже воно його валить, якщо чесно. Я тими бомбами буду його, як то кажуть, до завтра валити. Так, пошаримося по холодильнику, халва. Чим же ж його тоді? А ну, давайте почнемо, що це за завдання, по-перше. Пам-пам-пам.
ну, попробую цим, де вони є. Може... Так, друзі, зачистити область. Ага, вийти неможливо, блядь, стрейфануватися неможливо. Без каски. Цікаво, а як його взагалі реально вальнути? О, щось трохи йде. Трошки йде. Вже біль, вже краще пішло. Видно, ту броню тяжко розвалити. О, пішло щось. Попереду дуже небезпечний ворог. Рекомендуємо набратися рівні і тому подібне. Нічого страшного. Окей, окей, ще трошки, друже, і ми з тобою поквитаємося. Неможливо від тої атаки це. Просто неможливо. Все-таки краще цим. А до речі, в мене навик є по цьому, по бойовці. Що мені тут дало? Це добре, що в повітрі можна, а це що? Оце я навик візьму. Достав.
все, ще трохи, я його доб'ю. Того рейдбоса. Бля, як вони тут куби кумарюються. Ще десь якась одна бронь є, яку не вибив я. Ну і все. Впав. І що, все, якийсь цей буси я з нього взяв? Що це таке? Фу, ну ти, блін, і на цей. Так, тут щось є цікаве, чим можна поживитися, чи нема? А? Оп. Так. Давай відкриємо тут. Зачистіть зону. А що воно від мене хоче? Ну... я цей... завалив основного рейдбоса. А що ще? Я щось з ним не розумію. Що я ще не зробив? Щось в будинку треба зробити. Дивіться, рухається, блін, кусок тіла. Та ж вже, по-моєму, все зробив. Що не так? Тут закрито. Якщо чесно, не дуже розумію, що тут це. Зачистіть зону, то вже зачистив. Чиста зона, зачистіть область. Ти диви скільки. Треба, блін, позабирати, а то я так потратився тут, дай Боже. Все? О, бачите, тут треба було ще тих дурачків побити. А я то думав. Так, хоч одна, але аптечка. Так. Дивіться, що той іде. Блять, ти нафіг, у тебе ж не хватало. Ні, ну це просто нереально, блядь. Падлюка на мене зарашила мене. Я хочу добратися до цього, до
поселення от сюди. На тому закінчено сьогоднішню серію. Та не треба мені тихати. Собака дика все-таки попала по мені. Так, давайте я... Let us all go to meet her. Я поняв. З тобою нема про що говорити. Так, давай я йому продам, що маю. Цей. А собі покупляю. А, та у мене нормально грошей є. Я собі можу, як кажуть, дозволити. Так, сіду, здам квест. Zier, got you a bolter. The hell are you doing? Get away from me with that stink. There's a barrel behind the barn. Go put it there. Куда? Куда він хоче, щоб я кинув ту фігню? Може в ванну? Ні, не в ванну. Так я ж приніс, що він від мене хоче? В яку бочку я маю це кинути? Вбийте бигна і принесіть його Джафару. А, то треба ще раз його вбити. Кипець. Ладно. То вже тоді продовжимо наступного разу, друзі. Підписуйтесь на канал. Тисніть лайк. Сьогодні була дуже жорстка серія, особливо з тими бігунами.